Отже, саме з тарифної теми почнемо розмову з міністром енергетики та захисту довкілля України Олексієм Оржелем. Пане Олексію, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Давайте з тарифів почнемо. Що відбувається з ними? Влада переконує людей, що вони знижуються. Більшість громадян, будемо відвертими, цього поки що не відчули. В деяких регіонах взагалі не зрозуміло, чи відбудеться це зниження. Ви про це прекрасно знаєте. Додалася плутанина ще з платіжками. Люди не можуть зрозуміти, чому за газ їм прийшло дві платіжки цього місяця. Давайте заспокоїте наших громадян. Дякую. Будемо спробувати пояснити, що сталося. Насправді вийшла ситуація, коли основний елемент, складова тарифу, нам вдалося зменшити. Тобто через те, що підписаний транзитний договір, через те, що у нас тепла зима, через те, що у нас великі запаси у підземних газосховищах, і вже виходимо, відповідно, на кінець зими, є більша пропозиція на ринку, а це означає менша ціна на газ. Це те, що, якщо порівняти з минулим роком, з січнем минулого року, мінус 25%, те, що нам вдалося забезпечити зниження через такі фактори. Разом з тим, є ціна на газ грудня, вона була досить низькою. Є сезонний фактор, незначне зростання. Це до 8%, до 8% зростання ціни від грудень-січень. Разом з тим, якщо порівняти січень до січня, мінус 25%. Це об'єктивна реальність. Але є інші фактори. Фактори і складові тарифу. Це тариф на транспортування і розподіл. Якщо пояснювати, це є інфраструктурні складові елементи, і за них треба платити, щоб інфраструктура працювала. Тобто вдалося зменшити саму ціну, головний елемент на газ, проте є необхідність, з 2016 року не переглядалися тарифи, і не незалежний регулятор, це питання здебільшого до незалежного регулятора, з якими розділення платіжок, але все ж таки треба вкладати гроші в інфраструктуру, щоб можна було доставити цей газ до споживачів. І це означає, що ми зменшуємо основний елемент, при тому регулятор переглянув і збільшив тарифи на розподіл. Все ж таки, якщо порівняти тарифи січень до січня, люди отримують значне зменшення ціни. Якщо ми говоримо про те, що знижка від компаній, це було рішення уряду, тому що у встановленні тарифу є довгий регуляторний період. Слухаються тарифи, люди висказують свою позицію. Це займає 1,5-2 місяці. У нас не було цього часу для того, щоб дати людям оцей результат, на те, що ми маємо на ринку. Тому компаніям була дана можливість, що вони беруть цей елемент, який забезпечив уряд. І виводять окремим платежем. Да, і вони могли дати відповідну знижку, як от називалося. І ця знижка була видна у платіжках від 5 до 30%. А якщо говорити про те, що сталося окремим платежем, це те, що ми відокремили оці інфраструктурну складову на транспортування, і тепер треба платити за неї як за окрему складову і окремо за товар. Ми думаємо про те, щоб все ж таки назад об'єднати ці платіжки, але не можна об'єднувати самі платежі. Чому? Тому що з часом у нас 1 травня буде новий ринок газу, тобто повноцінно конкурентний, і той постачальник, який може знайти дешевший газ, або купити влітку дешевше, продавати його вам краще взимку, він має скористуватися цим регульованим тарифом на це транспортування. Це буде окрема складова тарифу. А вам пропонувати конкурентну послугу. І ви тоді зможете, як споживач, змінювати постачальників. Той, хто краще запропонує умови, той і буде вам постачати. І серед таких компаній можна привести, це може бути Обленерго, Укрпошта. От ці компанії, які до вас доходять, до кожного споживача, мають оцей от абонентську базу і можливість дійти, вони можуть пропонувати послугу і постачання газу. Вони купили кращий газ, знайшли краще, вони конкуренти, зокрема, тут дійсно якісної конкуренції у цій сарені в Україні дуже не вистачає, тут я з вами погоджуюся. А що, власне, відбувається з власним видобутком газу в Україні? Урядовці вже неодноразово, і не тільки цей уряд, і попередні, обіцяли, що збільшення видобутку обов'язково в нас покриє потреби населення по газу, ціни, тарифи тоді знизяться, але віси нині там. Ми збільшення видобутку не бачимо. Чому це спостерігається? Насправді, у нас також є питання до виконання програми 2020. Це була програма, яка затверджена була для державної компанії «Укргазвидобування». Ми не бачимо той приріст видобутку, який був запланований, хоча було прийнято відповідні рішення і вкладені значні кошти у цей приріст. У нас є питання... Хто ж саботує виконання?
Ну, це треба проводити дійсно аудит компанії «Укргазвидобування» в НАК «Нафтогаз» і відповідати на відповідь, а чому ж нема зростання, коли вкладали туди гроші. А я думаю, що найближчим часом це буде якраз от в період, коли ми будемо виходити з опалювального сезону і приймати відповідні рішення. Разом з тим, ми зі сторони уряду намагаємося також давати стимули для видобутку. На січні були зареєстровані урядові законопроекти по оподаткуванню сплячих ліцензій. Це ліцензії, з яких ви отримали дозвіл, але у вас немає грошей і технологій, щоб видобувати. Той, хто не видобуває в Україні, він має сплачувати податок або відмовлятися. Ну і передати ліцензії тим, хто буде цим займатися. Зрозуміло. Ще одну тему ми з вами сьогодні обговоримо. Це тема шахтарська. Майже мільярд гривень. Саме такий борг із зарплатні працівникам вугільної галузі. Тож питання до пана міністра. Коли борги погасять? Та й взагалі, які системні рішення, пане Олексію, потрібні у вугільній галузі, щоб нарешті припинилися отакі кризи з зарплатою? Ми зараз дійсно максимально працюємо, щоб погасити борги, але треба казати відверто. У нас кожен день збільшуються обсяги на складах вугілля, ми не спрацьовуємо вугілля, ми не використовуємо його як товар. У нас його більше, ніж нам потрібно. Тепла зима, інший профіль споживання, у нас змінюється енергетика. Ми всі знаємо, що вона рухає в сторону зелених. Тому дійсно ми максимально працюємо над питанням. І наступного тижня буде ще один платіж по забезпеченню боргів по заробітним платам. І ми розуміємо, наскільки важка і наскільки треба поважати цю працю шахтарів. Проте системне рішення – це аналіз кожної шахти. Чи є у неї майбутнє, чи нема. Яка у неї рентабельність. Якщо нема, треба приймати рішення щодо створення нових робочих місць, щоб люди змогли знайти для себе нове життя. Але лише після вирішення соціальних питань. Зрозуміло. Ну, взагалі багато експертів зараз говорять про те, що шахти, можливо, потрібно і доцільніше було б закрити. Кивають на Європу, де вважається дуже неекологічним спалювати вугілля, таким чином отримувати енергію. Якою може бути системна політика держави щодо цього питання? Насправді це є, знаєте, історично неминучим. Технології змінюються. І те, що в Європі це відбувається, це є прогрес. А ми маємо просто вирішити, по-перше, соціальне питання, організувати цей плавний перехід від відмови від вугільної галузі до інших видів генерації. Але разом з тим ми маємо дати майбутнє людям. І ми над цим працюємо. Зокрема, зараз планується в Україні велике будівництво і інфраструктурне будівництво. Будемо дуже просити знаходити можливість і дивитися, як люди можуть переходити туди. Зрозуміло. Ви в нас відповідаєте не лише за енергетику, а й за захист довкілля. От роз'ясніть нам, чим ми дихаємо останнім часом? Я маю на увазі про мешканців великих міст. Причому не лише промислових міст. У Києві, наприклад, ну раз, кілька разів на місяць останнім часом трапляються ситуації, коли з цим сморідом ну, просто неможливо дихати. Що відбувається, як з цим можна боротися? Дивіться, насправді в Україні дуже довго цьому не приділялася увага. От перше рішення, можливо, уряд з часів незалежності, які заклали гроші на рівні 100 мільйонів гривень для того, щоб побудувати ефективну онлайн-систему моніторингу повітря. Люди мають знати, чим вони дихають. І от ви відчуваєте, але побачити, де цей показник якості, ви не можете. Ми маємо виходити перед тим, як боротися, виходити з тим, зрозуміти, що рівень проблем. Рівень. І ми це робимо, і більше буде співфінансування з місцевих бюджетів. Ми маємо надію на це витратити 200 мільйонів, побудувати цю систему. Але важливо інше. Важливо працювати в рамках контролю, нагляду та контролю екологічного, який зараз є в країні. І якщо хтось з виробників порушує ці вимоги, ми зараз активно з цим працюємо, або не виконує при приватизації були певні вимоги, то треба дуже жорстко займати позицію і робити відповідні штрафні санкції. Ну, дуже радісно, що уряд не стоїть осторонь цієї проблеми, тому що не хочеться перетворюватися на ті мегаполіси з блокбастерів, де люди ходять у захисних лише масках. Дякую вам за ці відповіді. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля України, відповідав на мої питання. На все добре.